історію кохання, сумну та зворушливу тифліського художника-примітивіста Ніко Піросмані до французької актриси ми знаємо в переказі відомого твору популярної музики. Тепер у дніпрян та гостей нашого міста є можливість знову зануритися в цю незвичайну колізію почуттів вже за допомогою засобів музичного театру. Інструментальна та вокальна музика, хореографія, акторська гра, образотворче мистецтво – всі ці засоби художньої виразності в руках відомого майстра, режисера-постановника Володимира Назарова створили надзвичайний спектакль, прем'єра якого відбудеться 17 листопада на сцені Дніпропетровського академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка. Мені хотілося, щоб Україна побачила, почула, відчула прекрасний мір Грузії, музику, поезію, узнала цього генія Піросмані. І це ми розповідаємо таким легким язиком, скажімо, язиком мюзикла, тому що це історія про любов, і ми кажемо спочатку, що ми не знаємо, була ця історія чи не була, а нам ми думаємо, що була, ми гадаємо, що була, бо нам дуже хочеться. Я написав п'єсу, я написав музику, Петро Мага написав вірші, і це вся історія, яку ми видумали і розказали. До прем'єри залишилось мало часу, але на репетиції ніякої нервозності. Панує натхнення та м'який гумор. Всі виконавці, як то кажуть, в тонусі, в формі та в голосі. Тут незвичайна сценографія, дуже цікаві музичні номери, пісні, танці. Тобто ті люди, які прийдуть, отримують і задоволення, і будуть вражені тим, як змінився театр за ці два роки. Прототипа героя вистави Ніко Піросмані сучасники вважали міським божевільним. Його картини не сприймалися серйозно. В нього не було жодного шансу закохати в себе жінку, заради якої він відмовився від всього, чим володів. Але в цьому спектаклі образ Піросмані дещо переосмислений. До речі, тут є і любовний трикутник, і багато спокус. Творчий колектив взагалі підготував глядачу сюрприз на сюрпризі. Це ще один чудовий привид – завітати 17 або 18 листопада о 17 годині в Дніпропетровський академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка на виставу «Піросмані або мільйон червоних троянд».